надо. Мастера-то. О, не ругайтесь, дети. Не, ну ты за воротом, Кир, Вась, тут ты подивись. Не обращай внимания, игра. Побачу завтра, як нікого не буде, з ким не буде іграти. Ви іграйте. Ну, я не. Так. Ні, що там ще робиш? Нормально. Так, по 4. Ну, давай сюди, давай, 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 давай. Юра, іди сюди.